З липня по жовтень починають цвісти амброзії. Ці рослини можуть викликати алергічні реакції. Алергія на амброзію проявляється у вигляді свербіння в очах, закладеності носа, чхання, нежиттю, а також симптомів бронхіальної астми. Дихається через респіраторні шляхи носом, і тому в основному це є прояви із з боку респіраторних шляхів. Це є рініти, це є чхання, ринорея, тобто слизове відділяємо з носа, затруднене дихання носом, це є прояви кон'юктивітів, сльозотеча, свербіж в носі, в очах, почервоніння очей. Алергія на пилок – це надмірна реакція організму на речовини, які зазвичай не завдають йому шкоди. Навіть якщо серед ваших близьких родичів немає алергіків, розслаблятися не варто. При вірусній інфекції дуже часто червоніє горло, з'являється температура. При алергічній реакції цього не буде. І вірусна інфекція має коротший перебіг. За 5-6-7 днів ці всі симптоми мають прийти. Якщо ці симптоми затягуються тиждень, 2-3, вже треба явно підозрювати, що це алергічна реакція. Алергія мінлива. Сьогодні в людини легкі симптоми чхання, незначний нежить, то наступного року вони можуть бути сильнішими. Ще через рік може розвинутись бронхіальна астма. Задіяний в цьому весь організм. Весь організм. Ясно, що це, як казала, загальне самопочуття таке. Можуть бути алергічні цистити, можуть бути висипки на шкірах. Дуже часто, що алергія на пилок, а в людини проявляється це через висипки на шкірі. І також люди відмічають, що саме в таку пору року в мене з'являються ці висипки. З кожним роком від цієї рослини страждає все більше людей. Кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. Зараз майже кожна четверта людина на земній кулі, вона в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Воно з кожним роком часто, і тому таких пацієнтів досить часто зустрічаються з якраз алергічною патологією. Тож, як уберегти себе від алергічних реакцій організму під час цвітіння? Є препарати, які приймаються вже трошки напередодні, це як превентивна така терапія. Ви знаєте, алергічні захворювання, вони зростають з кожним роком. Дійсно, що рахується, що кожні 10 років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. Зараз майже кожна четверта людина на земній кулі, вона в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Воно з кожним роком часто, і тому таких пацієнтів досить часто зустрічаються з якраз алергічними. Якщо ви помітили симптоми, що нагадують алергію на амброзію, радимо не гаяти часу, не займатися самолікуванням та звернутися до лікаря-алерголога.